И так и дальше двигаться с характером и никого не бояться. Спасибо. Ренату позвони, вот. Все. Ему позвонил Палкин, а Палкину позвонил, я так понял, Ренат Леонидович. Позвони Ренату и все, он разберется. Футболісти, які виступали в чемпіонаті ЛНР. Я не бачу нічого кримінального. Мені це потрібно узгодити з Стрілковим. На честь цього дають, що мене поржало до землі, автоматну очередь. В середині августа сказали, що його ні, що його розстріляли. Усім привіт! Це про Футбол Діджитал. Ви просили більше історій про українські клуби, і ми прислухались до вас. Приїхали на Донеччину у гості до футбольної команди Краматорськ, показати вам, чим зараз вона живе у 2021 році. В 2014 році команда пережила період окупації міста, була на межі зникнення. Головний тренер Олексій Городов зазначає, що до сих пір сюди бояться їхати футболісти. Приїхали показати, кого тут вважають юною зіркою і чому тут опиняються футболісти, які раніше грали у невизнаних республіках. Та ще багато чого цікавого. Дев'яте місце із 16 команд першої ліги. 22 очка після 16 матчів. ДУПЛ далеко, але тут про неї поки і не говорять. Ми на базі футбольного клубу «Краматорськ». Такі екскурсії завжди особливі. Це перша ліга, як вона є, без інстаграмних фільтрів топ-клубів. Ми на базі футбольного клубу «Краматорськ». Зараз ми зайдемо в кімнату до капітана команди Руслана Зубкова, і він нам проведе невеличку екскурсію. Да, здрасте. Добрий день, Руслане. Привіт, привіт. Указывайте, что у вас тут? Здесь комната, в которых их предостаточно, их, наверное, где-то 12 комнат. В таких условиях мы живем, футболисты попарно живем. Я вас там бачу протеинчики, да, уже? Ну, витаминки, конечно, БЦА. По чуть-чуть. Там еще есть и ароматизированные штучки, палочки. Так, в принципе, комнаты все обустроены. Тренажеры, разминаетесь? Да, но это для спины, так как ребята мы постарше, нам надо за собой следить получше. Руслан, вы досвідчений футболист, пограли в чемпионате Украины в УПЛ, пограли в першій лізі, брали першу лігу з Кропивницькою зіркою. Чому Краматорськ? Сюда пригласили, я после Кременчуга, был свободным агентом, пригласили сюда помочь. Здесь ситуация была тогда, когда я приходил год тому назад. Ну, тяжелая ситуация, команда была на вылете, очков не хватало. Здесь собралась, в принципе, достаточно конкурентоспособная команда, хорошая. Ну, и нам стояла задача остаться в первой лиге. Мы и остались в первой лиге. Мы набрали ход хороший. Сборы провели, тяжелые сборы провели, подготовились и выступили вторую часть очень хорошо. Не лякала ситуация, что Краматорськ місто знаходиться в фронтовій зоні? Честно скажу, нет. Ну, и, конечно, спрашивали, узнавали у футболистов, как здесь ситуация. Ну, это понятное дело. Сказали, что все спокойно, все хорошо, и, честно, за год вообще ничего не происходило. Все спокойно, потому что люди реально звонят и спрашивают, вас там же стреляют, мы не приедем, там в команду очень тяжело футболистов заманить. Ну, как-то вот так вот. Все спокойно, все хорошо. Ну, реально даже не ощущается, что есть какие-то проблемы, там вот с Донецком вообще ничего не слышно, а если даже что-то есть. И задаюсь реально вопросом, а есть ли вообще что-то? Это отдельный корпус для спортивной команды, его специально выделили. Ну, массажные столы, докторский кабинет, ну и, соответственно, где футболисты, комнаты футболистов, где мы все живем. Ну и тут же и кухня, где мы питаемся. Uh-huh. А вот наше одарование сумасшедшее. Это Дорошенко. Это Зубков. Добрый день. Брат, что, покажешь свою комнату? Да, да, да. Что, идемте? Костяк команды уже здесь примерно плюс-минус, уже год. Ну вот именно костяк, новой команды. А так ребята те, которые поприезжали, кто-то там 3 месяца с начала нового чемпионата. Но основная грядка осталась ребят с прошлого еще, с прошлого зимой, чемпионата, зимой, да, с зимы. Пришел, да. Так ничего, все нормально. Молодым хлопцам, чем тут можно заняться из Краматорська? Какие разваги в месте? Не знаю, работать, учиться играть в футбол, вот с молодым надо. Кино, съездить на речку куда-то, покупаться летом особенно. Зимой в комнате варится. Вышли відразу з кімнати, побачили, як відновлюють футболіста. Зараз підійдемо, поцікавимося, що взагалі відбувається. Футболісту заклинило шею 3 дні назад, це произошло. Зараз проходить лечение, медикаментозне, фізпроцедури, все используємо.
как бы это один из методов, который называется миоэлектростимуляция, уменьшает мышечный спазм, и есть еще анализирующий эффект, то есть как бы сейчас пациент пролежит 20 минут, и уже будет легче немного, шеи поворачиваться может. Частенько футболісти до вас приходять? Роботи вистачає? Кожен день роботи вистачає. Не вистачає лікарів, теж середній мір персоналу. В багатьох командах є по два врача, або врач, там, і медсестра, медбрат. Якщо б був помічник, було б, скажімо, роботи хватає на всіх. Було б три чоловіка, хватило б. Зараз, Михайло, скаже, ти буде три, сразу три доктора будуть. У тебе буде і медсестра, і медбрат у тебе буде. Так, ну далі у нас святая святих. Да. Їдальня. Там, де ми питаємося. Обов'язково її треба зняти, тому що ми там, як футболіст кушає, в принципі, він так і грає. Ну, я чув, що у Краматорську хороше харчуває. Так, да, хорошо кормять нас. Порції великі, наїдаєтесь. Ні, взагалі, по питанню взагалі вопросов нет. Всього хватает, все достаточно. І дівчатки стараються разнообразить нам, ну, питання разнообразить. Ага, ой-ой-ой, що це тут з дверима? Хтось... А, здесь хтось так нещасний, хоч... нещасний случай. Хтось, хтось так хоч і їсти, що двері вибивав? Здесь повара. Да, отличное место на базе. Там, там уже надо спрашивать. Ну, да, да. Помощи тебе. Пошло тебе на обед. О, солянка. Солянка топ. Это морозильная камера, тут девочки хранят. Замороженные овощи, да, мясо. Это все привозят. Фрукты на компот. Тоже, тоже. Компотик. Комп, компот супер. Сейчас еще поедем знакомиться с нашим стадионом домашним. Это не весь клуб. Клуб, он большой у нас. Познакомиться вам еще придется со многими. Футбольна команда «Краматорськ» зараз їхатиме на тренування. Ми проїдемося разом із хлопцями, покажемо вам зсередини, як гравці готуються до цього. Тому, друзі, з вас лайк. Легенду зніміть його. Легендарніший. Самий титулований рок команд. А чому ніхто не сидить з легендою? Ми їдемо на тренування Краматорська. Дорога до стадіону 10 хвилин. На місці чекали решта гравців, які живуть не на базі. Так команда готується до чергового туру в першій лізі проти агробізнеса. Пошли. 5 минут, 2-3 минути, просто поперестрались, потім активний відбор. Здесь у нас Саня Сухой справа, Медведев, три защитника, правее Сафонов и Козлов. Тёма, ты третьим центральным, да, Куканов, слева линейного. Саня, ти тут там подіймаєшся. У команді грає чимало молодих футболістів. Більшість приїжджі, але є і власні вихованці. Гуня, де Гуня? Півзахисник Єгор Гунічев в 16 дебютував у першій лізі, а в 17 забивав. Володимир Єзерський узяв його до юнацької збірної Ю-17, що вже сильно. Це не Динамо, Шахтар, Дніпро чи Рух з їхніми потужними академіями. Це перша ліга, Краматорськ. 17 років ти вже забував у ворота Полісся. Дядьки грають проти тебе, не страшно виходити було на футбольне поле? Ні, не страшно. Мене підбадьорував тренер, команда. Було дуже приємно. Відчувається цей рівень такого дорослого футболу, тому що ну, грають досвідчені виконавці, досвідчені футболісти, і ти такий ну, юний, ще, можна сказати, не обстріляний на їхньому рівні. Так, рівень, звісно, відчувається, тому що я прийшов тільки з академії, зразу у дорослий футбол. Рівень хороший. Ми такі знаємо, Володимир Язерський – людина авторитетна на футбольному полі. Який він в роздягальні, коли приїжджають молоді хлопці, як він комунікує з командою? Дуже добрий тренер. І в роздягальні так може напихати теж, може підказувати, але спілкувалися всі тоном тихим. Кого точно не низький тон, так це в Романа Нестеренка. У Краматорську воротарі на позитиві. З таким тренером інакше бути не може. Він зробив тут, все, дай йому встати, зайняти позицію. І тільки після цього бросок, щоб він зробив тут.
Не надо мне знать коротко. Вихований з Шахтаря в 27 поїхав у Казахстан і грав там з 2004 по 16. Не просто грав, а брав нагороду найкращого воротаря, змінив громадянство і дослужився до збірної Казахстану. Ну, уехал я в Казахстан еще в 2004 году, да, мне сразу поступило предложение о смене гражданства, что с возможностью, я был одним из кандидатов в сборную еще тогда, но так случилось, что долгое время меня не вызывали в сборную, хотя я для этого всего, ну, много чего предпринимал, старался, тренировался, играл, но так получилось, что вызов в сборную я заслужил только аж в 34 года. Ну, это тоже недолго было. Всего две игры я провел, одну официальную, одну товарищескую. Но все-таки в 34 года уже тяжело конкурировать с более молодыми. І так вийшло, що більше я не зіграв за збірну. А ще подивіться, які трюки йому під силу. Як у тому відомому мемі, хейтери скажуть фотошоп. А ви поставте лайк за виконання. У футболі одного таланту замало. Це підтвердить Володимир Грачов. Хлопець – вихованець донецького Шахтаря. Фіналіст юнацької ліги УЄФА на хвилиночку. Пам'ятаєте, Шахтар програв у фіналі Челсі? Коваленко, Матвієнко, Зубков, Піхальонок, Борячук. Був там і Грачов, але грав фактично лише проти Бенфіки у чвертьфіналі. А кілька місяців потому у центрі Києва сталося ДТП. Патрульні зупинили в нетверезому стані водія Панамери, який в'їхав у бордюр. За кермом був учасник матчу з Челсі Олег Лаченко. А поруч партнери – Ярослав Фурсов та саме Володимир Грачов. Згадуєте легендарне? Дзвони Ренату і все, він не розберіться. Ренату позвони, все. На берег нету, я тебе говорю, як він тебе підписав? Ага. Це так Лаченко намагався врегулювати проблему. Дзвінок, схоже, таки був. Але не президенту, а від нього. Втім, краще за Грачова цю історію не розкажеш. Ти, будучи футболістом Шахтаря, грав в академії Шахтаря, перспектива. Оце відео «Звони Ренату» вплинуло на твою кар'єру? Да, ніяк воно не повлияло на мою життя, на мою кар'єру, взагалі ніяк. Да, були складності, писали якісь гадості там, і все остальное. Ну, потім, люди многого не знають, да. И я не считаю, что там мы там все виноваты, да. Но на самом деле было это все не так. Мы разобрались, там, да, месяц я там не играл в футбол, потому что мне там не хотели допускать тренировкам и все остальное. Но потом, все оно решилось. Меня не пускали на тренировки. И тогда еще был Фундерат. Я ему названил, говорю, почему, я же не виноват. Это. Он сказал, да мы сейчас Вова все решим, там туда-сюда. И все, и этот месяц прошел, и я позвонил Фундерату, он говорит, Вова, завтра ты идешь тренироваться. Я говорю, так, а как? Я приду, сейчас мне опять скажут, что Вова, иди обратно. Но такого не было. Фундерат сказал, что ему позвонил Палкин, а Палкину позвонил, я так понял, Ренат Леонидович, и сказал, чтобы я остался, тренировался, и все нормально. И после этого я остался, и после этого мы выиграли чемпионат U21. За 7 лет, по-моему, там промежуток был, никто из Шахтера не выиграл. Ну и все, и мы выиграли, я ушел. Мне то, что хорошо, то, что они решили эту ситуацию, я не был виноват, и все. Для меня это самое главное. Гладченко, Фурсов, хлопцы, которые были рядом с тобой, вы товарищевали. Мы и сейчас не общаемся, а тогда, после этой ситуации, пару дней пообщались и все, и на этом мы закончили. Как ты опинився там? Вы разом проводили час и так склалося, что вы... Да нет, мы приехали туда с Фурсовым, я помню. Так получилось, что мы там были на камерах этих, я этого не знал, что там у полиции камера и все остальное. А потом, когда я приехал на базу уже... И поехал, я помню тогда, нас вызывали в сборную, по-моему, или в молодежную. Я поехал, сделал паспорт, возвращаюсь обратно, стоит Фундерат и говорит, Вова, так и так, что это такое? Там маты были и все остальное. Это все началось. Слава Богу, что оно так решилось. И... Все как было. Кар'єра Гладченка, Фурсова на цьому завершилась. Я знаю, що да, Гладченко, по-моєму, в Чорноморці був. Я не знаю, що там далі. У Фурсова так же само, знаєш, в Заре він був, а потім, я не слідив, поэтому не знаю, зараз де він, як вони, я взагалі нічого не знаю. Керівництво Шахтаря тобі одразу повірило, що ти там просто був як. Звісно, тому що я говорив, давайте,
тест, может, какой-то сдадим, или иди, ну, едьте на камеры там, посмотрите, ну, где это все было. Так вам просто Гладченко подзвонив, по хлопці приїдь і поможіть, чи як було? Так, ну там не он позвонив, а позвонила вот эта там барышня, да, скажем так. І так і так, ну ми приїхали все-таки. Ми тоді дружили дуже хорошо. Ну і все, і так, так все произошло. Ну, все одно десь запрямувало твою честь, тому що клуби не виходили сьогодні на зв'язок з тобою. Ну, конечно, конечно, как бы тоже, ну, это неприятная такая ситуация и для меня, как бы, ну, все там говорят, а, это ты там был, ты там звонил кому-то. Я говорю, да никому не звонил. Ну, был, да, говорю. Ну, так бывает, знаешь. Ну, и после этой ситуации как-то уже, ну, начал там и по-другому думать, и по-другому относиться к разным вещам. Поэтому я считаю, что это тоже, как бы, очень хороший урок был. И все. Что для себя вынес цього? Да, знаешь, много чего. Это самое главное, с кем ты общаешься, знаешь. Где там надо отдохнуть, когда надо, знаешь, когда, ну, когда не надо, ну, эти уроки, знаешь, много чего уже это как бы в голове поменялось, такого нету там, там, знаешь, там, ну, как всегда, там, поехать куда-то погулять, это, нет, у меня этого нету, я сейчас после игр там еду домой, там, с мамой, с папой, поэтому. Батьки десь тут неподалік? Да, вот тут, в Авдіївці знаходиться, поэтому, как бы, мне тут час є доїхати, і нормально. Були варіанти в Україні ще там до того, як ти виступав в Росії, щоб ти міг грати в чемпіонаті? Да, були варіанти, но это было, наверное, после России, когда я сюда вернулся. Был вариант в РС, я знаю, но там не получилось, потому что я так понял, ну, как бы из-за того, что я был в России. И еще был один вариант там со второй лиги. Ну, сейчас команда играет уже в первой лиге. Это Кривбас, по-моему. И они так же само сказали, что, ну, я был в России и как бы нет. Ну, и все, я не расстроился, как бы. Як тебе виник варіант з Росії? Ой, да как? Я был дома, это было лето. Я приехал после, ну, этого, я был в Інгульце. Ну, там не срослось, потому что там много было людей. Конкуренция, да? Ну, да, да, была конкуренция там. И я приехал домой там, и мне позвонил агент, говорит, Вова, так и так, есть такой-то вариант, ну, поехать в Россию. Сказал условия, что как, я ему задал вопрос, говорю, сам, говорю, тренер, то есть, ну, хочешь, чтобы я играл или нет? Он мне сказал, да, и все, я сразу собрал сумки и поехал. Как бы все это было очень быстро. І там все набагато рівень, так? Да, там уровень, футболісти, да, там намного лучше, там много хороших футболістів, які можуть спокійно грати в вищій лізі. Ну просто, ну, вони не можуть грати там, тому що там дуже велика конкуренція із-за цього. А так, там дуже хороші футболісти, дуже хороші команди і, ну, там уровень дуже хороший. Ну, підсвідомо хотів повернутися в Україну? Ну, звісно, хотів. Звісно, хотів, тому що, ну, якби я тут вирос, Україна – це якби Україна. Для мене Росія – це зовсім друга країна. Ну, ти розумів, що програвши вже в Росії певний час, повертаючись сюди, вболівальники не можуть не раду зустріти? Ну, звісно, розумів, тяжело, ну, как бы все-таки їх, ну, болельщиків, да, там можна зрозуміти, тому що зараз така, как бы, ну, разногласия, там, Росія, Україна, війна і так далі. Ну, я розумів, ну, все-таки, ну, как бы, Україна, це мій дом, да, де я грав, де я... И мне тут захотелось, поэтому я тут и остался и играю. В клубе записала видеозвернення, это твоя была инициатива? Да, да, как бы это я сказал, говорю, давайте запишем видео, чтобы не было там никаких проблем и всего остального, потому что, ну, я сам понимал, что может где-то что-то как-то там написать или сказать, или там, чтобы какие-то проблемы, ну, там не было. И мы записали спокойно видео, и все, и никаких вообще проблем, я спокойно играл. И... Я дуже радий виступати за команду зі свого регіону. Донбас – це Україна. Зараз, якщо буде в тебе якийсь варіант, наприклад, в Росії хороший, ти поїдеш? Не знаю. Я, наверное, мільйон раз подумаю, а потім поїду. Чому Или так? Не поїду. Чому? Ну, тому що, ну, как бы, ну, не знаю, чому так. Ну, я так вирішив, ну, как бы, над этими всеми, ну, как бы, ну, такими сложными вопросами надо много думать. В Україні рівень першої ліги. Як тобі? Ну, как сказать, тут очень мало команд с хорошими футболистами. Есть тут, ну, команд там может быть 4-5, где хороший футбол, хорошие футболисты, хорошие условия и все остальное. То есть ты с этими командами сыграешь, то ты, ну, ты видишь, что это, ну, команды, ну, которые играют в пас, не, ну, там не просто мяч бьют там вправо-влево. Поэтому есть тоже, ну, как бы тут хорошие команды, но очень мало.
Очень мало. І зараз Краматорськ як період в твоєму житті, наскільки ви можете віддати? Я скажу так, Краматорськ — це дуже хороша команда, яка, мені кажеться, що може бути навіть на наступний там год. Вот. Мені кажеться, що буде така задача, що буде стати задача вийти в вищу лігу. Я думаю, ну, тут без проблем і команда вийде, тому що, ну, команда, ну, как бы показує хороший футбол. Так, да, где-то там какие-то неудачи, где-то там не повезло і все остальное, ну, это у всех бывает. Ну, я думаю, що там через год, на там, може бути на следующий сезон у команди все буде хорошо, поэтому. Важко сюди запросити футболістів з інших клубів, наприклад, от ви кажете, бюджет там, можливо, сильно не відрізняється від середняків чемпіонату першої ліги. От ви хочете якогось футболіста, але він бачить, що Краматорськ недалеко, ну, бойові дії відбуваються. Да, есть с этим проблема, потому что, ну, иногда люди выбирают одинаковую зарплату, мы предлагаем и другой клуб, например, там, ну, там средней части Украины, с Полтавы там, и так далее. И люди выбирают тот клуб. Но опять же, ну, знаете, время идет, у нас очень город сейчас развивается, строится красивый. И вот сейчас у меня были футболисты, да, там Пыско и Рома Толочко, они были с Ивано-Франковска, ну, со Львова. Им тоже здесь понравилось, хотя тоже там было тяжело их запросить сюда. Боялись их? Ну, боялись, я не знаю их ни причины, ну, менжевались, можно так сказать. Побыли здесь, и, ну, вообще никаких, все понравилось. Я же говорю, тем более я добавлю, что город очень развивается, много парков. Ну, я думаю, и дальше будет развиваться. Через вашу команду пройшло так достатньо футболістів з досить неоднозначним минулим. Був Лобов, був Яскович, футболісти, які виступали в чемпіонаті ЛНР. Чому ці гравці з'являються в вашій команді? Як так взагалі стається? Ну, смотрите, ці гравці з'являються, во-первых, тому що, ну, в більшості вони уроженці Донбасу, да? І там у некоторых родина, там, як у Лоба, в Волчевське. Ну, знаете, в этом, опять же, я не вижу ничего криминального, потому что по тому же Лобову ситуация была. И я ему помогал, и руководство клуба ему помогало решить эту ситуацию, потому что, ну, человек был молодой, 18 лет, у него родители там волчевские. То есть, ну, он неосмысленно там играл, ну, любит человек футбол. Он не может, он даже не отвечал там за себя, потому что ему было 18 или 17 лет. Поэтому, ну, да, если есть такие, знаете, как, ну, не буду называть фамилию, у меня зимой приезжал футболист, тоже он играл, он уже осмысленно, там, 28 лет, играл и в России, играл, и это, ну, мы приняли с руководством решение, что не будем его оставлять. Оксана, еще раз по молодости называли таким комариком, потому что вы были кусючим, не отпускали, зараз, дивлячись на своих підопічних, кого можно так назвать? Ну, я и требую, как бы, и остался, знаете, как, я, да, школу прошел, у меня была такая, ну, карьера, где я со многими тренерами хорошими поработал, там, Бессонов Владимир Васильевич, да, там, Ищенко Александр Алексеевич, то есть, ну, это динамовская школа, поэтому и тоже требую, у меня главное, большая, самое главное такое требование к нашим футболистам, знаете, как, они могут ошибаться, они могут. Мне главное, чтобы они выкладывались полностью на футбольном поле и чтобы шла энергетика от них, чтобы люди, которые приходили, болельщики на стадион, чтобы они видели, выиграли, проиграли, это, ну, это футбол. Чтобы они видели, что люди отдали все. Бывает, не получается игра. Бывает, ну, это футбол, это игра. Хочется, конечно, чтобы получалось, и играли, и забивали, и выиграли. Но когда не получается, надо проявлять характер. Надо использовать свой шанс и биться тогда. Ну, не получается, бывает. Хочется, я говорю, и будем играть в футбол. Сейчас тяжело даются очки. Поэтому всем спасибо. Еще раз говорю, характер – это первое. А потом на характер налаживается мастерство там, ну, и так далее. Но первое – это характер, и он у нас есть. И так и дальше двигаться с характером и никого не бояться. Спасибо. Загалом стоїть задача виходити до прем'єр-ліги, наскільки це зараз можливо для Краматорська?
Не, ну мы реалисты и смотрим реально на вещи, да, то на данный момент такой задачи нету, и в ближайшее время, я думаю, не будет, потому что, ну, чтобы выйти, у нас четко есть такая стратегия, да, развития клуба. Максим Викторович Ефимов, там президент, очень много денег вложит в детскую академию, в инфраструктуру детскую. Поэтому, когда будут подрастать наши молодые таланты, да, футболисты, когда будет база, когда тренировочные поля, тогда будет уже ставить задачу премьер-лига. Потому что все должно быть поэтапно. Должно быть база, поля, и тогда уже можно будет ставить высокие задачи. Минулоріч у Краматорську відкрили манеж за 18 мільйонів гривень. Також планується будівництво тренувальних полів та реконструкція стадіону. Ви працюєте на посаді директора клубу, футбольного клубу Краматорська. Скажіть, чому взагалі відбувся ребрендинг, чому з цього сезону команда була перейменована з «Авангарду» на футбольний клуб Краматорська? Ну, з цього року наш клуб став комунальним, і тому було, ну, можна сказати, справедливо, щоб клуб переименовали в честь города, потому что все жители нашего города теперь являются, можно сказать, частью нашей команды, то есть часть их налогов идет на содержание нашего клуба футбольного и детской академии, и первой команды. Вот, поэтому решили поменять название с «Авангарда» на футбольный клуб «Краматорск». Інфраструктура команди футбольного клубу «Краматорськ». Ми бачимо, критий манеж є, де тренуються діти. Які ще є поля? Исходя из того, что мы имеем, это два больших искусственных поля, один в центре города, один здесь у нас на территории базы спортивной. Вот, крытый манеж, основное поле, стадион, там, где мы принимаем матчи первой лиги, и еще одно поле на территории завода МСС. Вот, там тоже ребята проводят тренировки, первая команда. Ну, то есть у нас инфраструктуры достаточно и для академии, и для первой команды. В планах обновление нашего стадиона. Уже есть проект реконструкции этого стадиона. Это будет новый европейского уровня стадион. Также будут еще два тренировочных поля с настоящим покрытием травяным. Тоже в помощь тренировочному процессу. Вообще планируется полностью демонтаж старого стадиона и строительство нового стадиона. То есть по количеству мест еще там мы определяемся до конца, но приблизительно это будет до 10 тысяч человек. 2014 рік. Війна. Краматорськ був окупований з квітня по липень. Футбольний клуб тоді ще «Авангард» продовжував функціонувати, навіть не дивлячись на мінометні обстріли. Сезон 14-15 команда пропустила. Без футболу місто жило один рік. Якщо думаєте, що це десь далеко, просто послухайте тодішнього директора «Авангарда». Роман Олександрович, пам'ятаєте день, коли вперше в Краматорську заїхали танки, почалися будувати блокпости? Що це був за день? Чим займалася команда «Авангард» на той час? Ну, це був останній матч на домашньому стадіоні з Нивою Тернопіль. Коли матч закінчився, мені повідомили, що в місті Слов'янськ захоплена будівля поліції, ми ще нічого не розуміли, і ті поліціянти, які були біля стадіону і забезпечували безпечність на матчі, ну, нічого повідомити не могли. І коли я питав, а що буде з нашою будівлею поліції, ніхто відповісти нічого не міг. І всі казали, не турбуйтесь, все буде добре. І коли вже там почали дзвонки зі Слов'янська, що я там, як проїсходить, то я прийняв рішення, чим скоріше Ниву Тернопіль ми загрузили в останню мить у поїзд, і щоб не було ніяких конфліктів. І після цього десь о 8 годині вечора, може, ну, можливо, трішки раніше, був захоплений Краматорський відділ поліції. І з того моменту почалися будуватися блокпости. Ми збиралися, планували їхати на збори до Туреччини, але усе було на руках, як кажуть, і гроші, і футболісти, і квитки на літак. І ми не полетіли в останню мить, бо не мали поняття, буде завтра в нас тут якийсь футбол або не буде, і вирішили не
палити гроші, не розуміючи нашого майбутнього, де подальшої долі. Ми були готові подальше виступати в чемпіонаті, але ми не могли забезпечити безпечність. Ми потім ще поїхали на матч з Олімпіком, і коли виїжджали туди до Донецьку, нас на блокпосту зупиняють і кажуть, ви куди? Ми кажемо, в Донецьк, у нас матч з Олімпіком, ну, там, побажали нам удачі, їжджайте. Ми виграли, не пам'ятаю, вже з якимось рахунком, і коли повертались назад, нас на цьому ж блокпості зупиняють і кажуть, як зіграли? Ми кажемо, виграли. І на честь цього дають, що мене прижало до землі, автоматну очередь, молодці, все, їжджайте далі. Потім ми, оцінивши ситуацію у місті, ми прийняли рішення звернутися до ПФЛ з проханням залишити команду в першій лізі. Якщо тут нормалізується ситуація, розпустили футболістів, виплатили їм гроші, і після цього в нас ми вже не знали, як вигнати автобус. Бо почали мародерити, забирати в АТП там, маршрутки, автобуси. І ми переймалися за свій автобус командний. І нічого мудріше ми не придумали, що послали автобус там, такими чорними дорогами. Там був один блокпост, і ми сказали, що ми їдемо за командою в аеропорт Харкова зустрічати зі зборів команду. І так, як там були одні із місцевих стояли, і всі знали і поважали, і любили цю команду. Автобус пропустили без проблем, і більше він з Харкова не вернувся до закінчення цих бойових дій. Тобто, була така ситуація. Враховуючи той стан, який відбувався в місті, якось постраждала інфраструктура команди? Коли ці бойовики тікали з Краматорська, вони останню ніч на базі там зламали двері, правда, нічого не взяли, а приїхали сюди ночувати, ось сюди, і вигнавши сторожа, сказали, що там ключі зранку забереш під ковриком, а тут стоять БМП, там всякі грузовики, і зранку мені не дорахувалось м'ячів. Тобто тут були, це вже м'ячі дитячі були, тобто команда, ми з основної команди, вони вже були нові, а це були в гарному стані, беушні м'ячі, і ми їх не дорахувалися. Мабуть, вони порахували і нам оставили тут БМП з повним боєкомплектом, бо вона не заводилась, і автобус. І після того, як вони відійшли, я знайшов зразу представників Національної гвардії, і вони відтягли цей БМП, а АТП забрали свій автобус. Тобто можна сказати, що зараз на тому місці, де ми з вами стоїмо, ходили бойовики 7 років тому? Так. З футболістами були якісь конфліктні ситуації, що вам доводилося виходити на зв'язок з бойовиками, десь їх, грубо кажучи, відмазувати? Був момент, ми повинні були їхати в Полтаву. Мабуть, в Полтаву на гру. І не знаючи, як виїхати, тобто ми боялися, що можуть на блокпосту зупинити або просто не випустити, або ще відібрати автобус. Більш того, в нас більшість футболістів не з даного регіону, тобто були і львов'яні там, і ми за них запасалися. І я поїхав до так називаємого на той момент начальника відділу поліції ДНР і кажу, ви даєте нам гарантію, що ми спокійно вийдемо на ігру. Ми нікого не веземо, окрім футболістів, ми їдемо на ігру. Як він мені відповів, мені це потрібно узгодити з стрілковимцем. Я його узгоджую. Потім він подзвонив і каже, ваш автобус не випустять, бо ваші фанати підтримали Україну. Я кажу, зрозуміло, і ми не поїхали на цю гру, і я кажу, хлопці, немає чого тут, це поки до нас руки не дійшли. Потім почнуть придумувати то, чого не було, що ми тут диверсанти або ще хтось. Степан Чубенко обожнював футбол. У 16 хлопчина грав за юнацьку команду «Авангарда». Цікавився історією, виділявся рішучістю та справедливістю.
В час, коли місто захопили терористи, юнак разом з друзями виступав за цілісність України. Допомагав нашим військовим, роздавав патріотичні листівки. Нам десь вже в середині августа сказали, що його нет, що його розстріляли. У липні 14-го Степан потрапив у полон до терористів, з якого живим вже не вийшов. За народним героєм у клубі навіки закріплено перший номер. Біля входу на домашній стадіон ви побачите глибокий погляд хлопця, який загинув у боротьбі за незалежність України. Знаете, в детстве это ж было, когда им выделяли автобус авангардовский, ну, взрослых футболистов, и они ехали на соревнования. Он приезжает и говорит: «Мам, мы такие выходим, а на нас все смотрят». Ну это мальчишкам это ж тоже интересно, да. Болел за команду «Шахтер», он играл на футбольном поле, а проходил мимо мужчина с соседнего двора. Ну и сказал ему, что мальчик, у тебя большое будущее, ты очень хорошо играешь. Ну и попутно рассказал ему о фан-секторе Шахтаря. Вот. И ну так увлеклись, что он туда вошел, в этот фан-сектор, ездили на игры. Даже брал автограф, у нас флажок был шахтеровский, и там автограф Гая и Пятого. Угу. Его не хотели, ну, ограждение, оцепление стояло, милиция, и не пускали. И он говорит: «Слушай, ну ты, говорит, пацаном был, ну очень надо». Договорился, его пропустили, и он взял автограф. Ездил он и в 14 лет ему было, он с другом ездил на просмотр тоже в Мариуполь. Угу. Ну, у него, знаете, самооценка была адекватная. Он, ну, понимал, где он силен, в чем нет. Пробыли они там, посмотрели все это их. И он говорит: нас было три вратаря, мы двое так вот на уровне, говорит, но один, говорит, действительно, ну, он был лучше. Говорит, поэтому его взяли. Я говорю: ну и хорошо. Він завжди хотів стояти в воротах, чи це вже йому тренер? Ні, він спочатку був не в воротах, він спочатку грав, а потім, як-то я не знаю, навіть як, предложили, або не було нікого, і він встав в ворота, і стало виходити, і вже його так і поставили. А я говорила просто: «Все, бігати, говорю, не хочеться, да, лень, все-таки в воротах стояти краще». А мальчишки сміються, і він говорить: «Ну да, і туди б ще, говорить, кресло поставити, чашечку кофе». Ну, взагалі, як, ну, це ж не так просто, да, що стоїть. Це дуже, дійсно, напряження велике. І коли з'явилися проблеми зі здоров'ям, що став як-то на серце жалуватися, і ми пішли, перевірилися, оказалось, що у нього пролапс мітрального клапана, вот, і що, ну, це серйозно, що в збірну не візьмуть. Тобто він настільки розстроївся. Він організатор був хороший. Пам'ятаю, грали з Горловкою. Возле ЦВР на поле. Это сейчас оно такое уже шикарное. Тогда просто было обычное поле. И он организовал, пригласил ультрас взрослого, ну, команды «Авангард». Они тоже за ними болели. Вот эта речевка номер первый Степа Чубенко, это пошло именно оттуда, когда он гол вытащил мяч сложный. И они стали кричать: номер первый Степа Чубенко. Вот это вот первый момент был. И, в общем, и журналиста пригласил, что они освещали этот турнир. То есть все, договорился, все сделал, все замечательно. Степу затримали в Донецьку, як він там опинився? Я так розумію, що він поїхав до друзів до Києва, так, і просто вже повертаючись сюди, вирішив поїхати через Донецьк, не через... Не було білета, видимо, через Харків, через Краматорськ не ходили поїзда, поэтому он поїхав через Донецьк, був при невыясненных обставинах затриманий МГБ. Вот, и как там произошло, может, стали обыскивать рюкзак, он такой, что мог и стукнуть, или, ну, как мне говорили, у него была желто-голубая ленточка, был шарф ФК «Карпаты», вот, mm-hmm. Ничего это из вещей мне не предъявили там, куда оно все это делось, но то, что было, это, ну, действительно так, вот, я знала, что он, что ему подарували цей шарф. На данный момент, что с бывцами вашего сына? Их заочно приговорили к пожизненному заключению. Вот. Ну, пока гуляют. Пока еще, я не знаю, только вот думаю, это ж, ну, Степа не единственный, кого убили.
То есть и убивали, и насиловали, и мародерничали. Но вот я думаю, а как можно с этим жить? Как можно спать? Не приходят во сне вот, люди, которых они не просто убивали, знаете, но одно дело там воюют, да, страны убивают друг друга. Но другое дело, вот это пытки, поставленные на поток, ну это вообще жуть. То есть доставляет удовольствие, наслаждение, питать, издеваться. Не, ну мы думали, мы когда ехали, его искали, думаем, ну избили. Ну однозначно побили. Вот поэтому и где-то держат, чтобы побои сошли. Но такой исход, знаете, ну в страшном сне не могли себе придумать. І те, якби навіть ви не пішли б до Захарченка, так? Хто б знає, чи ви взагалі б дізналась про цю історію? Да, да, тому що тоді було безполезно, поки вот не змінилось у них руководство, не прийшов Захарченко. Це було все, він збіжав при мінометному обстрілі. Ищите у укропів, його здесь нет. Хоча по крупицям ми збирали, і ми розуміли, що він там все одно був, і що-то все не так просто. Потім вже стали нам говорити, що да, тут кого-то розстріляли, але йому років 20, і він з Західної України. І ми стали все це зв'язувати, думаємо, якщо просто людям, може, сказали, що ну, за цей шарфік, і подумали, що він, значить, з Західної України. Я ж стала говорити там теж в цьому ОДА. Говорю, вони признають, по крайней мере, за це давайте ухватимося. Там ходят слухи, ну говорят, вернее, люди, что 20-летнего хлопца какого-то убили. Давайте искать его, давайте вернем его родителям. Что это за хлопец? Ну, то оказался Степа. Те, що перший номер закріплений за Степаном в «Авангарді», це була чия ініціатива? Це ініціатива клуба, ну, руководства, да, клуба. Ми та, ну, для нас це теж було таким сюрпризом, що от вони закріпили. Вот. І доску меморіальну тут теж повісили на стадіоні. Зараз, я розумію, пам'ятник збираються відкривати, так, при реконструкції. Ну, он теж буде такой, знаєте, такі у нас не багато же город, місто не багато на пам'ятники. І, знаєте, це такой, ну, теж буде такой дом, возле которого можна сфотографироваться, то есть такой позитивний, потому что і так хватает нам этих спогад. Ну, вот. А здесь будет, как в других городах есть памятник, там, то детки за партой сидят, да, где с ним, к ним можно присесть, то памятник там сантехнику, то есть, ну, такие вот интересные. А у нас памятник футболисту, то есть, как бы в образе Степы, памятник, ну, всем тоже. Потому что эта игра действительно для, ну, не для слабаков, такая довольно-таки травматичная, и трус не играет в футбол. Номер первый, что бачу, Петка! Цей заряд лунав по всій Україні. Є надія, що його почують і на реконструйованому стадіоні в Краматорську, на матчі УПЛ. А поруч з командою завжди буде його погляд. Вічно першого Степана Чубенка. Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, то поставте лайк і підпишіться на ProFootball Digital, аби футбол був завжди поруч із вами.